шляхи розповсюдження цієї, близькі контакти між людьми, порушення правил особистої гігієни кожної людини, відповідальність кожної людини. За поширення ковід стоїть на кожній людині. Хто буде дотримуватись елементарних гігієнічних вимог, ковіду не буде. Це раз. Друге. Щоб не було поширення, треба щепитися. Але по показах медичних. На що би ви звернули увагу, що не варто робити зараз, в даний період карантину, або, скажімо, тоді, як підвищується в нас рівень захворюваності? Збиратися більше 10 чоловік в закритому приміщенні, невідомі люди. Тобто, коли це одна сім'я, це може бути. І менше контактувати малознайомим людям на близьку відстань, якщо це є можливо, дотримуватись дистанції. Якщо дистанція неможлива, використовувати засоби індивідуального захисту. Рукавички, маски. Не обов'язково рукавички мусять бути резинові, вони можуть бути паперові, там, шерстяні, які хочете. Вірус вони затримують і свою функцію виконують. Як себе поводити під час масового зібрання людей? Так само дистанціювати себе від людей, особливо які кашляють, чихають, і на свіжому повітрі це можна бути і без маски, якщо це є дистанція достатня, тому вірус не передається на велику відстань. У нас є ситуація, коли ми не знаємо, хто є інфікований, а хто здоровий. Як нам тоді робити? Тому потрібно завжди апріорі, ви інфікований, значить з вами вести себе як з ковідним хворим. Вдягати маску, якщо це дистанція, можна без маски. Після контакту з вами, якщо є особистий антисептик з нормативним вмістом спирту 70% етилового, 60% ізопропілового, низький відсоток спирту не вбиває вірус. І все буде добре. Мити руки частіше. Якщо є відсутність води, значить антисептик. Є вода, значить мити руки. Все. Будь-яка інфекція, навіть туберкульоз. Деякі люди вважають, що вживання алкоголю спасає від інфікування. Вживання алкоголю, алкоголь тільки може вам сім'ю розчинити, більше нічого він вам доброго не дасть. Ну це не добре, коли сім'я винить. Алкоголь це дуже погано. Є тільки певні випадки, коли його вводять в вену, і це по медичних показах. Бучачанам, здоров'я всім. Дотримуйтесь профілактичних вимог, щоб наша служба вам не виписувала якихось адмінштрафів. Не боятися. Я думаю, що буде колективний імунітет, і всі ми будемо здорові. Павло Петрович, що треба зробити, щоб не попасти до вас? Питання надзвичайно актуальне зараз. В першу чергу дотримуватися правил, які вже опробовані в світі і кров'ю, і багатьма кулями. Перше – це старатися по максимуму уникати контактів з іншими людьми. Тому що особливість хвороби коронавірусної інфекції є в тому, що поширюється вона повітряно-крапельним шляхом. Дихаємо ми постійно і знаходиться в повітрі, знаходяться віруси коронавірусу, так званого, який дуже швидко від вашого видиху, шляхом нашого вдихання повітря, попадає на слизові оболонки носа, рота, глотки і там розмножується. Після чого наступає клінічна фаза. Певний період часу, може знаходитися цей мікроорганізм на слизових оболонках від 2 діб і до 15 діб в середньому, де проходить процес розмноження. Після того від слизових оболонок шляхом кровотоку він розходиться в організм, грубо кажучи, всередину організму,
де активно в крові і розмножується. Збільшується він в геометричній прогресії, і якщо людина не має відповідного внутрішнього захисту, тобто не маючи достатньої кількості антитіл в своєму організмі, він починає викликати ту чи іншу степінь важкості хвороби. Тому перша черга – це уникнення контактів близьких. Безумовно, це дотримання основних правил особистої гігієни, обробка рук, тому що вірус, не зразу попавши на слизові оболонки глотки, верхніх дихальних шляхів, він певний час зберігається на поверхні шкіри, на поверхні одягу, на різних поверхнях на навколишньому середовищі, в тому числі і побутових предметів. І після того він може істоком повітря знову попасти внутрі організму і викликати хворобу. Це другий пункт. Третій, безумовно, це вакцинація. Вакцинація необхідна як самий дієвий засіб, існуючий на сьогоднішній день. Це стосується не тільки коронавірусної інфекції, але багато вірусних інфекційних захворювань, які викликали епідемії, в тому числі от недавній кір, і тільки вакцинація спонукала попередження розвитку цих хвороб. Такі основні три постулати, які потрібно, просто необхідно витримувати, а нашому населенню чітко дотримуватися цих питань. Є похідні симптоми, подібні і в інших вірусних інфекцій або хворіб, так? Безумовно. При яких симптомах потрібно звертатися негайно до лікаря? Справа в тому, що коронавірус є один із багатьох респіраторно-вірусних інфекцій, і симптоми надзвичайно схожі, як при інших респіраторних інфекціях, захворюваннях респіраторних. Це і той самий банальний грип, де починається із підвищеної температури тіла, може бути незначні катаральні явища, тобто нежить, кашель сухий, часом болі в горлі, і після того розвивається перша фаза, тобто на фоні температури з'являється інтоксикація в організмі, людина стає в'ялою. Коли хвороба розвивається, можуть приєднатися і симптоми нижніх дихальних шляхів, тобто запалення бронхів і легеневої тканини, які виливаються або в бронхіти, перібронхіти, або у вірусні інтерстиційні, так звані пневмонії. Виходячи із цього, з'являється задишка, з'являється виражений сухий кашель, плюс загальна симптоматика, можуть бути головні болі, можуть загострюватися інші захворювання, які до цього часу мала особа. А в таких людей, як правило, це виступають на перший план. Чи, наприклад, коли людина хвора цукровим діабетом і хворіє довший час –
погіршується самопочуття загальне, з'являється, крім важкості дихання, болей в м'язах, в суглобах, можуть з'являтися і симптоми сухості, відчуття спраги великої. При захворюваннях інших також може домінувати симптоматика і випирати симптоматика інших захворювань. Як, наприклад, при хронічному бронхіті з'являється, швидко з'являється ядуха, почуття нестачі кисню, кашель, часто з мокротинням, часто мокротиння носить кров'янистий характер. При ряді ендокринних захворювань також домінують симптоми якраз ендокринних захворювань. Ті люди, що перейшли це пекло, вони вважаються не носіями? Пояснюю. Є так званий феномен хронічного носійства. Це не тільки стосується коронавірусу, такого. Дуже багато інших інфекційних захворювань мають властивість, чи вірніше, я б сказав краще, є частина людей, в яких вірус після перенесення захворюваності лишається. Правда, цей відсоток є невеликий, але чітко розрахувати кількість таку статистично неможливо. Цей вірус залишається в крові, періодично може він, цей вірус, тліти на верхніх дихальних шляхах і при якійсь навіть інших захворюваннях, той самий банальний грип чи простуда банальна, з кашлем, з нежиттям, знову виходити в навколишнє середовище, той самий коронавірус, і заражати. Безумовно, цей відсоток не є великий. По різних авторах і при різних захворюваннях це може бути від 3% і до 15%. Зараз чітких даних по коронавірусній інфекції ми ще не маємо. Шановні почечани, на початку епідемії коронавірусу дуже багато нас з вами дуже скептично ставилися до цієї хвороби. Багато привселюдно колег, які категорично говорили, що вони знають, що такого феномену, як коронавірус, немає. Але прийшов час, і досить значна частина цих ентузіастів, вибачте, в лапках, опинилися на ліжках в інфекційному відділенні. Перебіг, на жаль, останньої третьої хвилі, яку ми переживаємо зараз, надзвичайно важкий. Ще один неприємний чи песимістичний момент, що якщо перша і друга хвиля вражала людей старшого покоління, це зв'язано з особливостями фізіології і анатомії, то зараз і молоді люди, які думали, що їх мене чаша сія, також або пролікувалися, або знаходяться в даний час на стаціонарних ліжках нас і потребують дуже великих фінансових затрат. І, на жаль, часто буває таке, що ці фінансові напруги і свої, і родини дорогої не увінчуються успіхами, і така людина трагічно закінчує свій шлях земний. Тому прошу вас, земляки, не нехтуйте цим. Бережіть себе, дотримуйтеся основних правил.
консультуйтеся із своїми сімейними лікарями, які допоможуть і направлять вас в правильне русло. Ну і вакцинація, не нехтуйте вакцинацією. Дякую.